беззаперечно, це є питання продовження воєнного стану, однозначно, і супутствуючих всіх нормативно-правових актів, які супроводжують це рішення парламенту. Однозначно, парламент працює, незважаючи на складний і дуже острий час, обстріли, і в тому числі по столиці, ми збираємось, працюємо і все інше. Також ряд звернень до інших парламентів світу стосовно Голодомору, які визначається як геноцид, і в той же час ми констатуємо, що Російська Федерація і нині, обстрілюючи нашу критичну інфраструктуру, чітко демонструє, що та політика 90-х років тому назад не змінилася до цього дня, і до цього дня і вони це задіють, використовуючи таку політику для геноциду, так чи інакше. І ряд інших законопроєктів, які ми розглядаємо, це і службу, закон про службу в органах місцевого самоврядування, там є всі погодження асоціації міст України, асоціації спільних територіальних громад об'єднаних і ряд інших, тому я думаю, що сесійна зала підтримує ці нормативно-правові акти. Так чи інакше, 300 чимось голосів, по-моєму, перший законопроект 295, другий 300, а говорить про те, що сесійна зала підтримала ініціативу і ухвалили без проблем це рішення. Я сподіваюся, сьогодні голова Верховної Ради його підпише і вже справа за президентом. Це є компроміс із огляду на складний час і безпекову складову, зокрема. Звісно, ми ті поправки, які напрацювали до законопроєктів до другого читання, частину не озвучували і погодилися працювати швидше, оперативніше. Ну, в черговий раз продемонстрували, що ми готові до того, що виклики є, їх потрібно долати. Вже як комітети працюють в своїх засіданнях, ми ці пропозиції надаємо, комітет підтримує і у вигляді вже до другого читання підтримує законопроєкти.